В Україні часто скаржаться на слабкість і навіть безпорадність західних санкцій проти Росії. І це правда. Навіть президент Зеленський про це говорить. Росія навчилась обходити санкції. На жаль, в ракетах ми бачимо, які були застосовані проти нас деталі багатьох країн світу. Та чи маємо ми право звинувачувати Захід, якщо наші власні українські санкції так само часто ефемерні, як санкції Сполучених Штатів чи Євросоюзу? Зараз я розповім вам реальну історію про українські санкції. Санкції проти бізнесмена Вадима Єрмолаєва. Раніше ми вже торкалися цієї історії в кількох відео, але зараз буде цілий детектив саме про хитрощі Єрмолаєва для уникнення українських економічних обмежень. І дуже раджу вам додивитися це відео до кінця. По-перше, ви дізнаєтеся, як в принципі такі люди, як Єрмолаєв, обходять національні санкції. А по-друге, усі ці його хитрощі мали, на жаль, довготривалі наслідки. І тепер ви дізнаєтеся, як через них під загрозою опинилося будівництво Національного меморіального військового кладовища. Отже, ось ця історія. Вадим Єрмолаєв, 56 років, агробарон, спиртозаводчик і один з найбільших забудовників Дніпра. За рік до повномасштабки український Forbes оцінював його статки у 220 мільйонів доларів. Вадим Єрмолаєв веде бізнес в Україні, але формально не є українським бізнесменом. Сам він стверджував, що відмовився від українського громадянства ще у 2017 році, і відтоді у нього є лише паспорт Кіпру. Чому це відбулось? Хочу мати міжнародний захист. Українська судова система, м'яко кажучи, не ідеальна, а податкова не об'єктивна. Так пояснював своє рішення Вадим Єрмолаєв журналу Forbes. У усіх інших інтерв'ю він, звичайно, не забуває згадувати, який він патріот. У нього є будинки в Лондоні і на Кіпрі, а влітку 22-го року «Українська правда» публікувала відео свого читача, який зустрів Єрмолаєва в Монако на Бентлі за 300 тисяч доларів. Тож Єрмолаєв став відомий ще як член батальйону Монако. 23 грудня 2023 року президент Зеленський ввів в дію рішення РНБО про застосування проти пана Єрмолаєва персональних спеціальних економічних обмежувальних заходів. Простіше кажучи, на Вадима Єрмолаєва наклали санкції на 10 років. Чому? Тому що, за даними СБУ, Вадим Єрмолаєв перереєстрував через підставних осіб свій бізнес в Криму за російськими законами і багато років акуратно сплачував податки в бюджет держави-агресора. За це він отримав від України 16 різних економічних обмежень. Санкція номер 1 – блокування активів, заборона розпоряджатися своїм майном та компаніями. Усі бізнеси Єрмолаєва одномоментно стали зашквареними. Хто захоче мати справу з компанією, де в засновниках підсанкційна особа? І тут почалось. Тут, в Дніпрі, наскільки Єрмолаєв впливова особа? Дуже впливова. Дуже впливова. Стосовно і влади, і стосовно правоохоронних органів, і стосовно судової влади дуже впливово. І це відчув на своєму особистому прикладі. Микола Душка теж бізнесмен із Дніпра, як і Вадим Єрмолаєв, але, мабуть, не такий успішний. У них з Єрмолаєвим був спільний проект в агробізнесі. Завершилося все тим, що Єрмолаєв цей бізнес просто віджав. Принаймні так стверджує Душка. Суть конфлікту не має значення, але саме завдяки постійним судам з Єрмолаєвим Микола Душка першим помітив, що той почав перереєстровувати свої бізнеси уже після введення санкцій. Це було абсолютно неможливо з точки зору закону, але це відбувалося. Загалом йдеться про сотні компаній і кілька різних, але однотипних схем. Для того, щоб вам було легше зрозуміти, що насправді відбулося, я розповім це на прикладі однієї, але дуже важливої для Вадима Єрмолаєва компанії. Значна частка його українських активів зареєстрована на закритий венчурний фонд технології. Цей фонд є засновником 28 різних бізнесів – від агровиробництва до фінансових компаній. І вся ця радість записана на одну єдину компанію. І це навіть не сам фонд технології, а кіпрська офшорка, яка ним володіє – Ліцита Трейдінг Лтд. Впродовж багатьох років Вадим Єрмолаєв використовував цю компанію для управління своїми бізнесами в Україні і був там єдиним засновником і директором. І ось на початку січня цього року Єрмолаєв і його дочка Софія Кононенко прийшли до свого кіпрського адвоката і повідомили, що всі акції компанії батько передав своїй
дитині. Принаймні саме так це виглядає з даних кіпрських реєстрів. Цей документ завантажили в систему 3 січня, але в ньому написано, ніби передача акцій відбулася ще 5 грудня, тобто до введення санкцій України проти Вадима Єрмолаєва. Ймовірно, документ просто підписали заднім числом. Чи могло статися так, що втомлений бізнесовими проблемами старіший підприємець і справді вирішив передати справу свого життя рідній дитині? Могло. Але з тіктоку Софії Кононенко не виглядає, що вона готова перебрати керівництво бізнес-імперії батька. So unbox with me. Давайте розпакуємо найкращі туфлі, які я коли-небудь бачила у своєму житті. Ці малюки від Аквазура, я щойно отримала їх учора. І зачекайте, поки я покажу вам, що всередині цієї коробки. Подивіться на ці сандалі. Вони назвали їх джин-тонік. Божечки, хіба це не ідеальне взуття? Подивіться на це, божечки. Просто подивіться на деталі, боже мій. Oh my god. Так, це Софія Кононенко, дочка Вадима Єрмолаєва. Їй 21 рік, вона молода мама, живе одночасно на Кіпрі і в Лондоні і веде тікток. Вона постить відео, як проводить час зі своїм сином, купається в морі або в басейні. Зрештою, інколи розпаковує для підписників босоніжки, які коштують як місячна зарплата 4 українських вчителів. Софія Кононенко у своїх відео ніколи не згадує про батьківщину. Лише в шапці профілю написано, що вона з України. Та інколи десь в аеропортах трапляються кадри з українським паспортом в руках. У цьому немає нічого поганого. Дівчина насолоджується життям на Кіпрі, купається в морі, виховує сина і все в неї окей. Батько може їй це забезпечити. Вони ж не з такої сім'ї, вони з багатої. Брат Софії Артур має 50 гектарів землі у різних регіонах України. Сестра Даяна більше 40 квартир у Дніпрі. Навіть 15-річний брат Давид, і той має 2 квартири. У самої Софії теж 40 гектарів землі і на додачу бізнес батька. Але з тіктоку юної пані Кононенко абсолютно очевидно, що вона не керує цим бізнесом. Відтак, усі ці переписування акцій з високою долею імовірності могли бути фіктивною угодою від початку до кінця. Але це не завадило українським нотаріусам уже на початку лютого поміняти кінцевих бенефіціарних власників десятків компаній Вадима Єрмолаєва. Їх усі переписали на Софію Кононенко. Тривало це недовго. За кілька тижнів нотаріуси, які вносили ці зміни, Наталя Скоробагатько із Сум і Оксана Карпець із Полтави, подали в Мін'юст однотипні скарги. Мовляв, якісь невідомі люди заволоділи їхніми електронними підписами і незаконно змінили в реєстрах дані про компанію Єрмолаєва. Мін'юст зміни, звісно, скасував і прізвище Єрмолаєва повернув, але знову ненадовго. Отже, в лютому щонайменше 28 компаній Єрмолаєва поміняли бенефіціарних власників, хоча він не знаходився під санкціями. Потім Мін'юст це хоп і скасував, але ж на цьому історія не закінчилася. Так. Що було далі? Далі вже у липні місяці я дізнався від арбітражного керуючого стосовно фінансової компанії, в якій кінцевим бенефіціарним власником є підсанкційна особа Єрмолаєв, тому що він відсутній там як кінцевий бенефіціарний власник і не повірив цьому. Тому зразу ж взяв витяг з єдиного державного реєстру і дійсно побачив там, що відносно цієї фінансової компанії були проведені реєстраційні дії по зміні кінцевого бенефіціарного власника і структури власності у липні і у червні місяці. Ну, як ви вважаєте, чому таке взагалі могло статися? Є, зрештою, рішення РНБО, санкції президента. Тим не менше, він іде і міняє спокійно кінцевих бенефіціарних власників своїх компаній. Чому? Ну, моя думка, це тому, що ніхто не проводить ефективний моніторинг, не реалізацію санкцій, не моніторинг, ніякий орган державної виконавчої влади, на які покладені ці обов'язки, не виконує свої функції. Отже, у червні нотаріус Дейнего знову змінила власника фонду технології на Софію Кононенко. І знову ненадовго. Уже 2 липня у цієї офшорки з'явився новий засновник Софія Кононенко, нібито передала свої акції такому собі Євгену Штайнбергу з Німеччини. Це так само людина, пов'язана з Єрмолаєвим, тож і ця оборудка могла бути фіктивною. Але Штайнберга за кілька днів також стали записувати в українські реєстри замість пані Кононенко. Нам вдалося поспілкуватися телефоном із Софією Кононенко, і це було дивно. Схоже, дочка пана Єрмолаєва взагалі не зрозуміла, про що її питали. Усі ці акції, кіпрські компанії і так далі.
Сам Вадим Єрмолаєв у телефонній розмові також не був багатослівним і очікувано все заперечив. Це багато років була ваша компанія, потім там змінився власник спочатку на вашу доньку, потім на такого собі пана Євгена Штайнберга. І я хотів вас спитати про ці зміни власників. Тобто, чи означає це, що ви позбулися цього бізнесу і більше не маєте до нього відношень? Я не маю до нього відношень, але чому це питання тривожить якісь журналістів? Це власне бажання, це править власність, а ви лезете в чужі діла. Поэтому, извините, я сам не хочу разговаривать. Я же не интересуюсь вашими личными жизнями и всем остальным. Насправді Микола Душка помилився, і Міністерство юстиції весь цей час не сиділо, склавши руки, так само, як і СБУ. Там була довга бюрократична процедура, яка завершилася серією перевірок ще одного нотаріуса – Світлани Дейнего із Дніпра. Це саме вона поміняла в реєстрі Єрмолаєва на дочку. Мін'юст визнав її дії незаконними і анулював доступ до реєстру. Для нотаріуса це означає кінець кар'єри. Логіка тут дуже проста. Немає взагалі ніякого значення, що написано в закордонних документах. До проведення реєстраційних дій нотаріус має встановити, чи немає на власнику санкцій. Якщо є, до побачення. Відмова в реєстрації і нема про що говорити. Тому всі ці зміни мають бути скасовані. Проблема лише в тому, що компаній загалом сотні, та й нотаріус був не один. Отже, цей процес затягнеться на кілька місяців. Але зараз найважливіше – це наслідки усіх цих танців з реєстрами. Наприкінці липня консорціум за участі того фонду технології Єрмолаєва виграв тендер на будівництво Національного меморіального кладовища. Компанія «Акам», яка є учасником консорціуму, на 10% належить технологіям Єрмолаєва. Таким чином, у підсанкційного бізнесмена є 1/10 від 1/10 консорціуму, буквально 1%. До того ж, його компанія «АК Про» має стати головним постачальником граніту для меморіалу. Звичайно, це спричинило скандал. І я навіть не кажу про моральну складову. Єрмолаєву банально заборонено будь-які торговельні операції в Україні. Керівництво кладовища спробувало погасити хайп і провело прес-конференцію на початку серпня в Укрінформі. Там була моя колега з відділу розслідувань громадське Інна Попович. Коли почалися питання про зв'язки з Єрмолаєвим, директор компанії «Акам» Олексій Міхеєв банально і публічно збрехав. У нас немає в нашій компанії ніяких стосунків з Вадимом Єрмолаєвим з 2023 року. На даний момент я являюсь засновником даної компанії. І ніяких впливів від цього чоловіка немає. Я думаю, що тут більше нічого сказати. Компанія «Капро» на 60% належить компанії «Алеф», власне, яка належить Єрмолаєву. Чи можете ви це пояснити, чи знали ви про це? І в мене питання додаткове, чи в Україні немає більше постачальників граніту? Ну, дуже багато має постачальників гранітів. Но у нас в нашій компанії були стосунки з «АКПРО». Дуже давно ми робили з ними, много зробили об'єктів. Да, після того, як консорціум Build переміг в тендері, ми його акцептували, і до цього була проведена перевірка щодо тих юридичних осіб, які, власне, приймають участь в нашому тендері. І відповідно до діючого законодавства ніяких обмежень щодо заключення договору з цією компанією не було виявлено. І за даними системи «Контрол», і за даними самого Міністерства юстиції, Олексій Міхеєв не є єдиним засновником компанії «Акам». Дивіться, ось у витягу Мін'юсту в розділі «Засновники» 90% Олексій Міхеєв і ще 10% фонд технології. Саме про його зв'язки з Єрмолаєвим я вам так довго і нудно пояснював усе це відео. Нещодавно зв'язки будівельників з Єрмолаєвим підтвердила також і СБУ. Це настільки очевидно, що навіть дивно це доводити. Але головне ж питання – і що тепер? Національне меморіальне військове кладовище стало скандальним проєктом, і це огидно. Хіба не очевидно, що перед тим, як проводити такий тендер, треба було тричі подумати про наслідки. Але угоду вже підписано, і саме зараз отут, в лісі, між Гатним і Мархалівкою, вже рубають дерева під головне солдатське кладовище країни. Але чи зможуть його завершити?
Нагадую ще раз, згідно з указом президента, Єрмолаєву заборонено будь-які торговельні операції в Україні. І люди, які створювали цей консорціум, самі загнали себе у пастку. Адже фонд технологій не можна просто взяти і викинути із власників. Активи Єрмолаєва заблоковано. Тому Міністерству у справах ветеранів насправді немає хороших варіантів. Треба обнулити або указ президента, або тендер. І я навіть не знаю, що гірше.